19 серпня християни східного обряду святкують Преображення Господнє, або, як його називають в народі, Яблучний Спас. Цього дня Ісус Христос з трьома своїми учнями піднявся на гору під назвою Фавор. Щойно дістався з самої вершини, змінився на краще, його вбрання й обличчя засяяло. Саме звідти з'явилося поняття свята – Преображення Господнє. Воно завжди нагадує віруючим про духовне очищення і вдосконалення. Люди традиційно йдуть в церкву і свячують яблука, виноград, груші та мед. Вважається, що з настанням Яблучного Спасу закінчується літо і приходить пора осені. Сьогодні дуже хороше свято. Я прийшла з невісткою, з внучками і правнучками двома. Тут для дітей це свято освящення фруктів, овочів, а для нас свято. Вказані священник говорив, що людина мінялася, преображалася, була чеснішою, була хорошою, була світлішою. Сьогоднішній день також ми освящали плоди, це яблука, виноград, фрукти, овочі. Це все те, що благословив Господь, що народила наша по благословенню Господню земля.